тернополянин Павло Лисак служить 2 місяці. До армії займався пауерліфтингом і працював сушистом. Під час служби не припинив заняття спортом. Каже, в майбутньому планує підписати контракт на військову службу. Після строкової служби я планую підписати контракт, і по закінченню контракту я планую піти в поліцію. У мене батько працював в поліції, а на даний момент працюю адвокатом, і я би хотів піти по його стопам. Мені подобається захищати людей. Це одна з казарм військової частини. Тут проживають строковики підрозділів забезпечення. Це військові, які відповідають за зв'язок, матеріальне забезпечення та ремонтують військову техніку. Роти на мій! Товариш старший солдат, під час внесення служби в добовому наряді надзвичайний падіння трапив. Черговий роти, старший солдат Монастирський. Вірю. 21-річний Костянтин Миколенко із Черкащини. Він тиждень тому прибув з навчального центру. До мене! Солдат Миколенко за вашим наказом прибув. Поправте своє ліжко. Слухаюсь. Щоб не було вмятини. 6.00 підйом, о 6.10 ранкова зарядка, після чого ми йдемо на ранковий туалет та ранковий огляд. До моїх обов'язків входить несення служби в нарядах на контрольно-пропускному пункті. Організація зв'язку в частині. У кімнаті для чищення зброї 19-річний Владислав Барабаш із Донеччини тренується складати автомат. До військової служби працював помічником машиніста на залізниці. Хлопець розповідає, як його призвали. Пішла повістка у 2007 році, 22.07, мені додому. Ще тиждень перебив і тоді вже на воєнкомат поїхав. Проходили обласну медкомісію, на старші відправляли. По старші сюди. Кожен повинен пройти це через армію. Тут багато можна чого навчитись. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.